курсанти Тернопільського військового коледжу відтворили бій на одному з блокпостів поблизу Донецька. Згідно зі сценарієм, на блокпост нападають сепаратисти. Каріна Федченко – одна з учасників реконструкції бою. Я вважаю, що кожен українець має захищати свою країну і свій дім. І ми приїхали сюди підтримати хлопців, які воюють і гинуть на сході. Для мене дуже важливо навіть поділитися досвідом своїм, який я заслужив у військовому коледжі. Поблизу місця реконструкції бою розгорнули козацьку кухню. Учасників дійства пригощає членкиня українського козацтва Марія Ратушняк. Нашому меню сьогодні каша гречана з тушонкою, зажарочка, цибулька, морква. Також маємо уху з лосося. Готуємо все з любов'ю, з хорошим настроєм. Учні Лисогірської школи Хмельницької області оглядають виставку військової зброї. Серед них 10-річний Матвій Фурман. Я прийшов підтримати наших хлопців, ті, що воюють. Я так само, як виступ, буду захищати Україну. Співорганізатор заходу, наказний отаман Тернопільського краєвого Коша Володимир Мосейко, каже, зустріч на межі двох областей разом з хмельничанами організовують 8-й рік поспіль. В 13-му році, коли ми зробили волонтерську організацію, хмельничани, Хмельницький, Подільський екологічний осередок, а також Городець, Городоцька козацька десантна сіт приєдналася до нашого тернопільського козацтва. І вже на протязі 8 років ми разом працюємо. Ми їздимо разом волонтерством, займаємося військово-патріотичним вихованням і отакими заходами. З боку Хмельниччини захід організувати допомагав отаман Подільського екологічного осередку Михайло Муляр. Вспоминаємо ми наших людей, які дійсно захищали нашу Україну неньку, погибли, дали нам життя, будуючи, щоб ми могли воспитати наше ще покоління, надати натхнення, щоб був мир на нашій святій Україні. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.